В своїх попередніх відео я розповідав про 4 кроки, які врятують нашу країну. І не один раз казав, що у нас є резерв для мобілізації. Це не просто чиновники, яких треба звільнити, і їх у нас доволі багато. Ну, чесно, навіть якщо не 500 000, то цифра близька до цього. Я казав, що першими на фронт повинні піти силовики. Історія з слідкуванням за командою Бігусом чітко це показує. Ми побачили велику кількість молодиків, які давали присягу, які живуть за рахунок нашого з вами бюджету. Але замість того, щоб бути сьогодні в Авдіївці, і це пропозиція, яку їм дав Юрій Бутусов, як офіцери, вони займаються тим, що слідкують за дівчатами в їх спальнях і взагалі порушують закон. І, звичайно, захищають ніяку недержавну нашу незалежність. Вони захищають корупцію, тому що і самі знаходяться всередині оцих корупційних схем. Не треба відловлювати сьогодні пересічних громадян по вулицях, на блокпостах, або блокувати їм картки, щоб вони самі приходили в воєнкомати. Сьогодні у нас достатньо є людей, які дійсно давно заборгували державі те, що вони змогли побудувати своє благополуччя, те, що отримували немаленьку зарплатню. У багато хто з них купував іномарки, обзаводився своїми бізнесовими активами, які переписані на родичів. Вони повинні все це захищати. Вони отримували непомірні, як на мене, доходи, нічого особливого для цього не зробивши для самої країни. І пройшов час їм піти. Механізм дуже простий. Або ти йдеш на фронт і зберігаєш за собою право відноситися і працювати в держапараті, в органах влади, або з тобою будуть розбиратися. Чому ти, маючи всі преференції, всі можливості, вирішив, що все більше ти державі не винен. Бо я вважаю, простий громадянин, таких обов'язків перед нашим чиновниками, бюрократією, держапаратом немає. А ось члени самого держапарату повинні захищати свій добробут, своє благополуччя, свій статус, а вони цього не роблять. І ось до ситуації з Бігусом сьогодні ще додалася одна, яка чітко ілюструє, що я був правий. Деякі друзі мені сказали, ну правда, правда, от то Петро Олексійович, який казав про план Шатун, не розгойдуй ти човен, про тебе казав. Ти ж запустив оцей наратив. Силовики на фронт, і першими взагалі повинні піти поліціянти. Пам'ятаєте, як я казав своє враження, коли одного разу я приїхав з вокзалу і заходячи в метро, і маючи невеликий багаж, побачив, що мене зупинили перед вхідом метро такий, знаєте, великий поліціянт, молодий, здоровий, у формі. І став міряти в мене багаж, чи маю право я пройти в метро. Я подумав, дивна функція. Метро без нього точно проживе. А ось на фронті хлопці, які сьогодні в окопах, які втомилися, які давно без ротації, ну точно він там був би значно більш корисний. Подивіться на поліцію. Вони повинні нас захищати. Що вони роблять і від чого вони нас захищають в тилу? От чесно, якщо б функції вуличної безпеки передали громадам, то це були люди у віці. Це, можливо, були жінки, вони сьогодні теж можуть бути поліціянтами. Це можуть бути фронтовики, які поранені, які пішли в відпустку, а треба давати сьогодні, якщо ми кажемо про ротацію, декілька місяців відпочивати їм, але головне, щоб їх там замінили. І коли я побачив оці зйомки колишнього Дніпровського, колишнього Дніпропетровського, а тепер Дніпровського Беркуту, де вони чітко пояснювали, так, ми тут в поліції, але у нас є свої права. Коли їм запропонували йти на фронт, в, я так розумію, штурмову бригаду «Лють», мені здається, це Нацгвардія, ні-ні, у нас є права, ми не підемо. Великі лоби, які готові бути сильними захисниками,
а реально є ухилянтами в погонах. Ну, вони не хочуть. Більш того, це колишній такий Беркут. Пам'ятаєте роль Беркута під час Майдану? Там замін не було. Це все ті ж люди, які готові були воювати з громадянським суспільством, з активістами цього суспільства, з тими, хто вийшов на Майдан захищати свої права. Причому, дивіться, цікава річ про їх готовність. Я завжди казав, чому нація повинна мати право на повстання. І це право повинно бути забезпечено правом володіння зброєю для захисту себе. Я особисто це знаю, я бачив це на свої очі. Бо я був на Майдані 18 лютого 2014 року, 20, 21, 22. Майдан вже майже програв свою справу, тому що Беркут вийшов на зачистку. І 20 числа, якщо я правильно згадую, вони вже половину Майдана зачистили. А зранку 21-го вони повинні були добити останніх захисників. І тільки тому, що на Майдані з'явилася зброя, і Майдан почав стріляти, я особисто знаю цих людей, і їх поважаю, вважаю їх героями, хоча сьогодні проти них відкриті справи, повстання, яке стріляє, воно має шанс на перемогу. Так відбулося з Майданом. Майдан переміг, тому що по Беркуту почали стріляти. І все. Їх сміливість на цьому закінчилася. Вони готові воювати. Оці лби натреновані, озброєні, при бронежилетах, при оснащенні тільки з тими, хто по ним не стріляють. Тому на фронт вони не хочуть. Які к чорту це захисники? Навіщо нам взагалі потрібна така міліція, поліція, Беркут, будь-хто, якщо вони не готові вас захищати, коли дійсно вам це потрібно і це треба робити на фронті? Все це мені каже про основну річ. Коли я кажу про тотальне скорочення держапарату, то я кажу і про силовиків. Не повинно бути силовиків, які не готові зброю в руках йти на фронт, коли війна. Не повинно бути силовиків, які приходять до підприємця і вимагають з нього гроші, які арештовують його майно і, скажімо так, його рахунки, лишаючи його можливості ввести економіку, тому що сьогодні економіка – це для нас запорука перемоги. Не повинно їх бути. Функцію охорони правопорядку треба передавати громадам, як це зроблено в Швейцарії або в Сполучених Штатах Америки. А чоловіки, які багато років були на службі у державі, підготовлені, не повинні бути ухилянтами і ловити інших цивільних людей. Вони повинні бути на фронті. І оце відео і ситуація з дніпровською поліцією мені ще один раз кажуть про те, що я в своїх роздумах правий. Підписуйтесь на наш канал. Пишіть, що ви думаєте мені про це в коментарях. Якщо погоджуєтесь зі мною, ставте вподобайки. Якщо щось вам із того, що я кажу, не подобається, ставте не вподобайки. Дякую всім за увагу.